Добрий день. 12 хорів Сергія Танєєва на вірші Якова Полонського – це дуже складний твір для виконання. Деякі його хори, такі як «Вечір», «Подивись, яка імла», виконують багато різних хорових колективів. Але почути всі 12 хорів – це вже рідкість і велика удача. І у вас є шанс познайомитися з гіпотезою, як виник Всесвіт. По версії Танєєва і Полонського, Всесвіт виник саме як музика. Я чув, що звук в порожнечі не розповсюджується. Але 5 листопада в органному залі Харківської обласної філармонії звук обов'язково досягне вашого слуху. Тож, Танєєв, Полонський і академічний хор імені Палкіна Харківської обласної філармонії. Любителі музики і поезії, цей вечір для вас.